Берег однієї з рекреаційних зон міста. До початку війни у цей час тут було людно. Зараз відпочиваючих можна перерахувати на пальцях. Загін готується до обстеження наступного сектору. Акваторію умовно розділили на квадрати. Та по черзі їх відпрацьовують. Відбувається це так. Цей спосіб називається трал, тобто чіпляється кілька грузів водолазних, які йдуть по дну. З допомогою них можна знайти якісь крупні частини яких-либо об'єктів, в частності бутилки, камні, ну, либо ракети, либо что-то, какие-то остатки, да. І, в принципі, це немножко упрощає, тобто груба чистка, скажімо так, перед тим, як обслідувати сектора. Тобто, одна людина тримає мотузку на суходолі, а інша у воді, і вони паралельно рухаються. Одночасно працює водолаз з металодетектором. З берегу за цим спостерігають Юрій та Олена. Подружжя каже, що до води ні ногою, але прийти подихати свіжим повітрям ніхто не забороняв. Очень хорошо, что власти решили проверить местный водоем, потому что здесь очень, скажем так, хорошее место, и приходят люди здесь, спальные районы, вот, и достаточно много людей приходит, и с детками, и вообще лето, жара. Вот, если проверят, все-таки будет немного спокойнее, потому что здесь же был прилет. Побачивши водолазів, піротехніків та журналістів, всі, хто плескався у воді, з неї вийшли. В воду не страшно заходити. Так возле берега вроде были. Давай собирайся уже. Рішення про відкриття купального сезону ухвалюється міським виконавчим комітетом. В мирний час зазвичай це 1 червня. Цьогоріч ситуація інша. 2 червня виконкомом було прийнято рішення про заборону відвідування пляжів. Але якщо ДСНС дозволить, то ми можемо, виконком може передивитися це рішення і в майбутньому дозволити відвідувати пляжі Миколаєва. Надзвичайники почали подібні роботи 13 червня. Вже є результати. Да, діставали касетні елементи від РСЗО. Вони були передані на полігон та знищені шляхом контрольованого підриву. Олександр Гордієнко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.